Галерея різноманітних портретів, натюрмортів, пейзажів у різних жанрах та форматах. Автори світлин – подоляни Сергій Аніськов, Олена Лаптєва, Сергій Зисько, Марина Шавирина-Школяр і Юрій Савін. Усі п'ятеро цього року стали членами Національної спілки фотохудожників України. Вступ до Всеукраїнської спілки – це ширші можливості у представленні власних творів, як в Україні, так і за її межами, запевняють фотографи. Наверное, это всегда признание, да, то есть союз художников, союз фотографов. Сережа Аниско правильно говорил, то есть когда тебя признают коллеги, это уже определенный уровень, вот, допустим, ну, не то чтобы гордости, но сознание собственной ну, профессиональности, скажем так. И это этап движения вперед. Я до цього дня йшов 11 років. Це не просто так захотівся, у когось, на жінок, певний такий є свій етап, він був важкий, і це такий для мене іспит. Є можливість подорожувати, і хочеться показати цю красу, де я побував. Хочеться її сфотографувати і показати всім вам, людям, яка в нас гарна країна, яка гарна Україна, щоб, тому що я знаю, більшість людей зараз, на жаль, покидають Україну, і хай бачать, яка в нас гарна земля. Пейзажі наші. Поціновувачі у захваті від побаченого. Кожен портрет – це багатошаровість, подання ось, взагалі людської особистості з різними емоціями, з різними думками. І це проглядається в роботах, що це, тут відчувається глибина і справжнє мистецтво. Сам полюбляю знімкувати пейзажі, дуже так… Дуже простір видно і колір. І дуже сподобалось фотографії Марини, тому що вона художник сама і дуже якісно працює з кольором, і дуже її фотографії відрізняються від інших. Мені більше всього сподобалась творчість пана Савіна. Він сам, наскільки я розумів, не то скам'янця, але він не хмельничанин сам. Фотографія «Старий млин». Там зображена така… Така будівля у готичному стилі. Деякі абстракції сподобались, наприклад. Ось. Ну, та картина, світлина, можна сказати, от, пана Савіна, оце супер просто. Виставка у Хмельницькому музеї в студії фотомистецтва триватиме до 17 січня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.